Окей, розпочинаємо наш день. Трохи так свіжо в хаті, щоб було трошки тепліше і комфортніше. Я піду по дрова, а ви можете начать просмотр следующего видео, 10 частини моей истории. Окей, всем приятного просмотра. Друзі, забув спочатку сніданок, а потім приятного просмотра. Итак, друзі, розпочалась 10 частина. Трошки скажу відкрито, складно для монтажа, тому що одномоментно виконувалась робота по септику. Я викапував, укладував труби, але в цій серії я не буду це показувати і добавлю ссылочку. Якщо кому-то цікаво, вони можуть перейти і посмотреть, як будувався септик. А тим часом в хаті вже становилось все уютней, і кожен ранок я зустрічав от такими хмарами. Насправді я знайшов дуже цікаве відчуття, коли все зелене, все цвіте, росте, і в цьому допомагає цей клімат. В містах такого немає. Це дуже чудово і треба цим користуватися. Погляньте, скільки води. Я був в шоці, коли це побачив перший раз. Я думав, що мою хату просто змиють. Такий дикий поток. Я такого не бачив. В шокі. Коли дощ трохи закінчився, я от піднявся на гору, щоб побачити, як там виглядає все зверху. Нічого такого страшного, як оказалось, все добре.
Також один із моментів, коли я сіджав, видно, що річка мутна і це дуже велике течення. В обычный день цю річку майже і не видно. Это твоя шапка, да? Так трапилось, що в цей момент я замовив машину, це ЗІЛ 131, і він загружен стройматеріалами. Це теж було важко доїхати, бо машина плила по глині, чуть не сорвала вниз, далі побачите. Це відео в мене є на каналі окремо, і там дуже багато було запитань. Я попитаюсь з'ясувати, що це було і як це було. Ти би щось робив, ніби оператора грав. Він геть сунеться. В цій ситуації треба було звести донизу до септика шлакоблок, і я тримав екскаватором і упирався отвалом для того, щоб машина не з'їхала донизу в обрив. І тут по колесам видно, що колеса не вращаются, но просто сползает и тащит вниз вместе с трактором. Вот в таких вот складних умовах приходилось робити і доставляти стройматеріали. Це дуже складно, і я не думаю, що це потрібно так робити. Ліпше дождатись сухого дня і цю операцію зробити безпечно. Якщо в цій ситуації відкрив себе борт і щось трапилось з екскаватором, то було б дуже грустно. Запуск. Все, давай. Давай. Ну. Да. А тут не буде води. Не буде? Чому? Я чого Все знімаю? перекрив. Це перший момент, коли вода з'явилася в трубах і во всьому домі. От щитка провода. Один ушел на улицу. Вот. Эта связка пошла туда. Це останній момент, коли важливо все перевірити, щоб все було на своїх місцях, всі розетки, провода, переходи, пороги. Якщо щось десь опустити і залити стяжкою, то вже все, це буде біда, щоб розібрати, це буде дуже складно. Як видно, проводка робилась дуже простим способом, стара хата, і десь якось по-простому, просто прорубували на куски проводов, пристрілювали, пристегивали, тому що глина, вона випадає кусками, здесь старий саман, нічого добре не тримає, тому задача була з'єднати, щоб воно все трималось. Провода клав 2,5, многожильні, якщо комусь цікаво. Не знаю, чому не положив моножилу, ну, вже як є. Поставив добру автоматику, ну і зараз тестуємо. Я думаю, все буде добре. Все в гофрах. Не рахував, скільки метрів получилось вся проводка, но несколько бухт точно по метрів 100 ушло. Якщо це робите, порадую вам документувати всю розвитку. Це буде цікаво. Так, давай. Після того, як ми закінчили з проводами в полу,
ми уклали отражатель. Так, это уложили под трубки пленку. Так, Юрчик помогает закладывать. А тут уже и солнышко. Вот такая штука. Класс. Это для размотки трубы. Офигенно. Ну что, погнали дальше. Подготовили коллекторную группу для теплого пола. Так, это прихожая. Да, вверх пошел провод. Очередной раз переверяю проводку, чтобы ничего не забыть, бо если мы уже намотаем, положим трубы, обратной дороги просто бы нема. Поэтому здесь все треба перевіряти дуже внимательно. Стенки. Вот это стенки. Это стенка. Это стенки и по прямой. Бум. О, Це будущая ванна кімната. Погода, казалось, грає з нами. 2 часа дощ, 2 часа сонце, 2 часа дощ, час сонце. теплый пол, насос. Сейчас заводим трубы. Це був останній дуже важливий день, бо зранку ми повинні були заливати пол. 11:30 ночи. І трошки не встигали. Так, 1:30 ночи. Коля, передай привет. Всім привіт. Всем привет, вся Украина, привет. Це буде вам привіт, як ми це зараз не зробимо. Последние, как у нас это? Последние замеры, да? Последние штрихи. 3 часа ночи, да. Готовимся к завтрашней заливочке. Все как положено. Такая вот история. Доброго дня. Ёлки-палки. Это что там и белые, какие хочешь? Ні, це такі підберезники. 8 ранку, Вірбарі, я забрав хлопці з Івано-Франковська. І будемо підніматися на гору. Вот пацаны приехали так вот стяжку делать, загрузились. Такая вот, все нормально, пацаны собраны, все, готовы ехать. Короче, сегодня, это я раздетый, жарко. Сегодня было вообще просто жесть. Джип тащил вот эту вот штуку, она сунулась. Вот, выгнал трактор, трактором, короче, затащил этот джип, отогнал, малым вот этим вот тракторцом собирали, тянули со всех сторон, еще, короче, на джипе лебедкой вытягивал джип внизу полностью, там съехал на обочину, машина вся забрытая. Вот. Они бусом так и не выехали. Такая вот история. Но все справилось. Все привез. Сейчас мы будем заливать сухую стяжку. День даже не теряем. В принципі, день розпочався дуже добре. Я доволен. Все своєчасно. І зараз хлопці загружають машину для подачі раствора на пол. И что, хорошо тебе там? А? Ну, кому хорошо, це коням летом спят, едят. Ничего себе. Заливаем сухую стяжку, первый раз бачу це. Це дуже класна технологія, бо хлопці за 6 часов залили порядка 70 квадратных метров стяжки. При этом смесь подается на дуже
велику відстань. І не треба ні носити, ні мішати. Все мішається міксером і закачується під давленням уже туди, там, де треба. А смесь, якщо її брати в руку, кажется, як будто це слегка влажний пісок. Дуже цікаво, дуже мені сподобалось. Я виставив рівні повністю по всій хаті, по всім порогам, так, щоб стяжка проходила таким чином, щоб ніде не було майже міліметра. Но хлопці теж мають свій нівелір, і це все робилось дуже грамотно, дуже професійно. Молодці. Ось таким чином загружається бак з піском. Я заказав 2 машини піска, 1400, здається, 1400 кг цементу. І отак от мішається пісок, цемент і міксер все мішає самостійно. Це дизельний апарат. Він працює автономно і подає уже в кімнати під давлением готовую смесь. Небольшой обед и параллельно кипит работа. Це швидко, прямо на очах засипало все, що ми робили, всі провода, все оставалось під низом, як бачите, просто так от зсипається і все. От уже, як можна побачити, одна кімната готова, дуже гарно. А так виглядає кухня. Це, мені здається, минут 30-40 і отак от все розсипається, засипається. Дуже швидко. Якщо ви будете робити подібне, я би вам порадив спланувати все зарані, бо якщо це зальється, то обратної дороги нема. А ось от тут все, що залишилось від 2 зілов піска і цемента. Це була п'ятниця, і мені не вистачало на 12 квадратних метрів піска. Не знаю, як продають пісок на кар'єрах, але, видимо, не досипають. І я вимушений був замовити машину, щоб мені довезли около тонни піска. І я от замовив у знайомих цю машину, і вона, як видно, застряла тут. Я не могла виїхати обратно. Обратно же выручила лебедка. На Паджеро у меня стоит мощная лебедка. Я зачепив її і отак от потрохи витягнув нагору. Бо це все було після дождя. Як я раніше казав, що після дождя майже неділю можна нічого не робити, бо поки воно все висохне, це неділя. Так, в цілому, несмотря на всі труднощі, цей тиждень був дуже вдалий, і я зміг зробити дуже багато. Я розпочав робити септик. Я пам'ятаю, що я добавлю ссылочку там, де буде отдельное видео об этом. Развил все коммуникации. Началось. И залил стяжку. Вот так виглядав мой ранок. Це следующее утро, після того, як ми залили і сформировали стяжку. Уже можна ходити, все сухо, нічого не трескається. Це просто супер технологія, і я завжди буду користуватися цим способом, бо бетономішалка і хлопці з провілом, це, мені здається, що це вже пройдений вік.
І, як кажуть, мої відчуття заіграли новими красками. Мені здається, що навіть сонце це почуло і почало світити ярче. Я прям відчував, що приближається вже тот комфорт і уют, який треба бути. І все це в такому прекрасному місці. Але не треба розслаблятись. І ще багато роботи, поэтому я настраивал себя на продуктивні будні і не зупинятися. Головне було не зупинятися. Цей трудяга заслужив яблука. Він дуже багато роботи зробив. Він переміщав напілений ліс, а також дрова, стройматеріали на гору, з гори. Дуже міцний коні. Ты стесняешься или что? А, ты выгрыз кусочек тут. Я тебя понял. Нравится тебе? І так, коли я почувствовал твердий пол під ногами, я вже змог вибратися десь на гори, на полонини, і з моїми друзями вони мене витащили. Ми поїхали на Писаний камінь. Це дуже красиве місто. От таке гарне місце, дуже велике каміння на дуже великій висоті, звідки відкриваються гарні краєвиди. Перший раз був, дуже сподобалось. Но нужно бути обережним, бо можна зірватися. Природа просто бомба. Гляньте, як це виглядає. Десь там я живу. Далі вони повели мене на ставок. Ми замовили там форель. Мені сподобалося місто і мене цікавило, як це озеро Здесь, видишь, зробили. тоже копнули, но не завели туда. Андрій, А, оця кемка, ні? Вертались вже дуже пізно і їхали через полонини до моєго участка, до села. Вночі везде пасуться коні, корови, даже огромний бик нам назустріч випригнув. Це було дуже стрьомно. Дорога желает бути лучше, но в горах вона така. А це вже я під'їжджаю до хати і до свого повороту, до своєї дороги, яку я зробив. Тут уже как-то попроще. Да, стовпи зі світлом відсутні. Ну, я розумію, що це не Дерибасовське. У мене теж собі світло, тому що світла в мене нема. Я позже поставив панелі. І так, слідуючий день я розпочав з того, що почав підготовлювати оборудовання для того, щоб самостійно покрасити повністю всі стіни, стелю. Ну і
Go до праці. До вечора ми з Борєю встигли змонтувати профіля для гіпсокартону, підготувати повністю все для того, щоб змонтувати, скріпити його. І я от зараз насолоджуюсь тишею. Ввечері дуже прохладно, дверей в мене ще нема. Ну нічого, є печ, можна її топити. Отак от виглядає вже стіна будущої ванної кімнати. Змонтував трапик, підготовлюю також розкладку під теплу підлогу. У мене тут два варіанти. Одна водяна, друга електрична. Всі казали, що це не буде працювати, але все працює, все добре, все вийшло. Вот так вот уже внутри. Моя печка с прошлого века. Водичка. Мои немытые чоботи. Это мой пейзаж. Фух, погнали дальше. Тетя Маруся. Такой подарок. Ой, я говорю, такой подарок. Ромашки мне подарили. А ты забираешь? А я еще забираю? Ничего себе, класс. Сейчас мы это запишем все. Ты мне тут подарила цветочек? Так. Да? Я могу его забрать? Так. Дякую, дякую. Такой красивый ты слепила. Класс. Чапа допомогла. Да? Так. Супер. А що ще випити? Что буду? Що хочеш? А, що можна слепить. Ну давай. Давай бабочку. Я не хочу. Ти будеш Давай бабочку. Окей. металика? Мне нравится. Окей. Ну, расскажи. Що розказувати? Почему он желто-блакитный? У вас тут таке замовлення. Все, понял. Метелик, А да? сказати казочку. Давай. Живе ти гуся, а ти казочка уся. О, такая короткая казочка в тебе. А що я вже хотіла услышати? Я понял, ну так не зробила. С часом появляются друзья, и я от їду від них. Дуже провів гарне время, дякую їм. Але треба домой, бо дом вистиває і треба щось робити. І зараз дощ, і я вже думками, як мені треба буде щось тащити нагору і робити цю погоду. Ну, нічого страшного. Труднощі нас укріпляють. Наступний гарний день після дождя. Все на своїх місцях. Все добре. Кінь пасеться, кайфує. Ну а я приступаю до праці і поїхали далі. Коль, я провел еще один кабелек сюда. Это к датчику, к регулятору температуры, к полу. И кинул его вот так вот по стенке. Сейчас мы будем ложить стекловатор. По стенке кнопки вот сюда, чтобы ты когда вышел, нажал его, он включился на 30 там, минут, 20 минут. Правильно? І несподівано почався сезон грибів. Це було просто неймовірно. Такі кількість я не бачив ніколи. Там не пару штучек. Вот такие красивые. Это все боровики, да? Це осінні фідули. Ага. А це літні. Оцього такі сіли. Угу. Класс. Все, дякую.
Дякую, все. Все, який гарний, твердий. Это боровички. Овойки. Ага. А, я понял. Вот Темная они с шапочка. темной шапочкой. Теперь все понятно. Класс. Ну, ні. Я даже їх не бачу. Надо великий. Все, дякую. Мам, сегодня по дороге, видишь, ребята нарвали, а сейчас вот девочки тоже готовятся их же собирать. Поэтому... Супер. Я таких в жизни не видела, только на картинке. Класс.